Ми в музеї неандертальців. Дуже крутий біля Дюссельдорфа музей. Діти слухають англійською мовою про Люсі. Це Люсі. Люсі. Отака красуня була. Зараз покажу трошки ще людей цікавих і підемо далі. Оце теж якийсь хлопчик. Ми теж про нього слухали з Африки. Хлопчик. Туркана бой. І ту якийсь Суд Африка, да, це все африканське. Ось такі жили. Та... Бачиш, які вони скелети були. Це показано, які люди. Де інтерактивна карта, де знаходили цих людей. А ось Чарльз Дарвін. Ну, не він. А он це ж якийсь, який не рухається. Тато, це homemade відео. Так, Денисик нас завис, слухає там. А що це означає? Я поправляв камінь. Так ми працювали, люди. Бачите, такі знаряддя праці. Попробуй зробити таке. Треба послухати, що там вони розказують. Дениса там дивиться на мамочі, а тут ось тим, що п'є водичку. Всі при ділі. Тут я. Дай тебе зніму. Та все, я ж буду брати. Красуня. Хочеш послухати мене? Це такі люди. Обробляють. Ха. І Любчик слухає. Що ти там, щось розумієш? Так, молодець, якийсь мама. Денисик там шукає. Що там є, Денисик? Ой, які класні маленькі тваринки. Не, дякую, дякую. Знаряддя праці. Це, бачиш, крючок, щоб рибку ловити. Справді. Денисик заглядає, там нічого. От тут Денисик, дивись, каже, де які цікаві тваринки. О, Любчик тут уже. Стань так. Бач? Маленька Ляля, бачиш? Він такий маленький. Як костіль. Бачиш? Давайте. А тут киця. Оце киця маленька, оце киця мяу. Дві киця. Це Любчик робить. Дві яка собака. Оце киця. Дві собака. Це маленька, оце киця. Оце людина, бачиш. Собака. Денисик робить людина. Дивіться, собака. Давай, Любчик, не кричіть. Це тигр, оце тигр. Оце. Оце великий. Оце, що я роблю, бачите? Це тигр. Оце. Оце, не знаю, це якийсь небелпарде. Треба буде почитати, що це таке. Класно, цікаво. Мам, це тигр. А ось такі киці. Мам, це тигр. Так. Мам, це тигр. Так, це тигр, Денисе. Дивись, Стивчик показує. Справжній скелет. Дивися. Так? Кіті! Котики, так? Самозубий тигр.